Мені не хотілося б виконувати роль адвоката дьявола з одного боку, і з іншого боку не хотілося б наразитися на ці от заяви про те, що сити голодного не розуміє. Тому я, в принципі, усвідомлюючи, що, мабуть, ну, так склалося, що я не відчуваю всіх тих особисто, так, всіх тих турбот і складнощів, з якими стикається більшість українців щодня. Тому, ну, можливо, що ці зауваження з приводу того, що сити голодного не розуміють, будуть слушними. Але в мене є мати, в мене є сестра, які живуть якраз звичайним життям, і я, в принципі, знаю, ну, з якими труднощами стикаються пересічні українці. І в даному аспекті, ну, мені здається, що коли ми створюємо оці от катастрофічні якісь очікування, то ми якраз добру службу пану Зеленському і його команді виконуємо. Чому? Тому що потім ці катастрофічні очікування не справджуються, люди такі з полегшенням позихають і кажуть, ну, слава Богу, що це все не сталося. Мені, ну, здається, що треба ну, менш катастрофічно, да? Тобто ми можемо говорити про якісь ризики, але ці катастрофічні сценарії, ну, вони навряд чи не справдяться. І не справдяться вони не через там ефективне урядування, через те, що просто все ж це відбувається не у сферичному вакуумі, а в певному ще й геополітичному просторі. Я думаю, що всі присутні розуміють, що ніхто не зацікавлений, ну, хіба що крім Російської Федерації, в тому, щоб в Україні відбувся якийсь соціальний колапс, гуманітарна катастрофа, відповідно, ну, всі потенційні наслідки. Причому в першу чергу наслідки для кого? Для Центральної Східної Європи, а в перспективі для Європейського Союзу. Тому я думаю, що усвідомлення цього факту, що стільки, скільки треба для того, щоб гарантувати якусь стабільність, українська влада завжди отримує, це також надихає і дає такий оптимізм, ну, нинішній владі. Бо вони розуміють, що в принципі, от стільки треба буде поставити цих контрфорсів, умовно кажучи, щоб стіна не впала, стільки ми їх і зможемо отримати. Далі, що, ну, зараз, да, про літо, у людей інші абсолютно турботи, всі на позитиві, да, тобто, але ж літо закінчиться через півтора місяці, да, почнеться осінь, почнеться збір урожаю, умовно кажучи, які завжди в Україні пов'язані з певними напівкримінальними оборудками і розборками. Ну, далі опалювальний сезон, попри те, що там навесні було вирішено якось питання з тарифами, але ж це ситуативно і, ну, не системно. В жовтні місяці я впевнений, що воно постане з новою силою. Ми про це, до речі, говорили нам позаминулі по нашій прес-конференції. Тут якогось системного рішення в цьому аспекті нема. І тут, просто говорячи, аналізуючи ситуацію, ну, треба усвідомлювати, що будь-яка влада, безвідносно до того, чи в Україні, чи поза Україною, головне, щоб це було в умовах демократичного режиму, вирішує дві часто взаємовиключні задачі. Задача номер один – це суто електоральна. Як зберегти рівень довіри суспільства і створити або зберегти тот плацдарм, який дозволить переобратися на наступний термін. А друга функція, ну, вона взагалі ще важливіша, як на мене, це функція урядування. Ну, тобто, треба вирішувати ті соціально-економічні, соціально-політичні проблеми, які стоять перед Україною, ну, перед будь-яким суспільством. І проблема полягає в тому, що дуже часто, як сказав один німецький політик, коли це була криза фінансова, він сказав, всі ми знаємо, що нам треба робити. Єдине, що ми не знаємо, як після того ми зможемо переобратися. Ну, розумієте, про що мова йде? Що, в принципі, ну, більше ж людей не, ну, є достатньо компетентними і усвідомлюють, що можна зробити. Інша справа, що ці інструменти, вони можуть бути неприйнятними для суспільства і в перспективі потягнуть за собою падіння рейтингів і унеможливлення до переобрання. І абсолютно справедливо і зворотнє, що всі прекрасно знають, що треба робити для того, щоб подобатися людям, подобатися виборцям, але водночас цей шлях може призвести до того, що різко погіршиться, ну, якість урядування, і це все одно відтермінує лише цю катастрофу, тому що падіння якості урядування потягне за собою погіршення соціально-економічної ситуації, соціально-політичної ситуації, і в перспективі так само все одно, ну, потягне за собою падіння рейтингів і ускладнить перспективи щодо переобрання. Тому, ну, моя позиція полягає в тому, що треба менше дивитися на рейтинги, треба менше думати про процес переобрання, треба більше думати про те, як ефективно здійснювати функцію урядування.
І здійснюючи цю функцію, іноді доводиться робити ті речі, які є неприйнятними. Я тут, до речі, не погоджуюся в цьому аспекті з попереднім спікером в тій частині, що реформи треба проводити, коли люди багаті, ну, коли все добре. Реформи якраз проводять лише тоді, коли все дуже погано. Ну, лише тоді, коли вже дуже погано, коли люди розуміють, що вже все, тільки тоді вони починають бути, ну, готовими до якихось змін. Бо інакше, в принципі, їх все влаштовує. Да? Ніхто ж не буде міняти ситуацію, яка всіх влаштовує. Справа полягає в тому, що адаптивні можливості людей достатньо великі, і, в принципі, будь-яка ситуація може людей влаштовувати. Це ще також є, ну, великий такий, ну, парадокс. Тому, ну, те, що реформи треба проводити, ну, це для мене є просто константою. Те, що ці реформи, ну, можуть викликати супротив і викликають супротив, це також є цілком очевидним. Те, що ці реформи можуть, ну, в короткочасній перспективі, а подекуди і в довгостроковій перспективі мати негативний вплив на добробут багатьох людей, ну, це також очевидно. Те, що це може погіршити перспективи там електоральні, ну, також, мені здається, цілком очевидно. Але це не повинно бути стримуючим фактором для того, щоб їх проводити. Тому, ну, роблячи те, що сьогодні робить Зеленський, ну, він ризикує, реально, дуже серйозно ризикує. Я думаю, що і земельна реформа, ну, ми ж розуміємо, що якщо вона не вдасться, які козирні карти отримує в свої руки, ну, та сама Тимошенко, як опонент, ну, цієї реформи. Ми розуміємо, які будуть наслідки для Зеленського, якщо ми повернемося до опалювального сезону без вирішеної проблеми тарифів. Також усвідомлюємо, так, які козирні карти отримують опоненти Зеленського, ну, на цьому політичному тлі. Ми прекрасно усвідомлюємо, які козирі потенційно Зеленський дає своїм опонентам, якщо буде, відбудеться якесь загострення на Донбасі. Ну, розуміємо, да? Тобто, яка буде реакція окремих політичних сил, причому диаметрально протилежних, я впевнений, що там дуже гостро відреагує пан Бойко і Порошенка. З протилежних позицій ідеологічних, але тим не менше, ну, однозначно, що це дозволить їм серйозно мобілізувати свій електорат. Тому, ну, ризиків більше, ніж достатньо, і сказати, що вони в якийсь спосіб, ну, на сьогоднішній день вирішується, я не можу. Ну, більше того, мені здається, що навіть те, що робиться правильно, не завжди дуже добре подається. Знаєте, це приказка, да, вміла готувати, та не вміла подавати. Мені здається, що тут також має місце. Ну, останні навіть ці зміни до податкового кодексу. Ну, там, да, є деякі суперечливі положення, ну, але загалом в суспільстві сформувалася різко негативна точка зору. Хоча особисто я не бачу підстав, чому не вводити податки на розкіш, чому не вводити акцизи на деякі види товарів. Це те, що ми говорили, перерозподіл, коли треба, ну, ще здається, Адам Сміт говорив, що суспільство, в якому люди п'ють шампанське, а в той же час не вистачає грошей на молоко для немовлят, воно є злочинним. Тому мені здається, що треба вводити податки на тих, хто п'є шампанське. Ну, для того, щоб ті, хто шампанське не п'є, могли мати гроші на молоко для своїх немовлят. Ну, так, а це все перерозподіл. Але ж вводиться податки саме на тих, хто, кому не вистачає грошей на молоко для немовлят, а не на тих, хто п'є шампанське. А я до того ж зараз довожу і йду, що насправді виходить так, що і на тих вводиться. Причому, ну, от, наприклад, та сама історія з тим, що буде сплачуватися ПДВ з продажі нерухомості, якщо ви продаєте третю квартиру за рік. Ну, і зрозуміло, що це деякі у нас суб'єкти господарювання, да, мають по 600 квартир, да, бо це просто забудовники, вони здійснюють цю діяльність як ці фізичні особи-підприємці чи просто як приватні особи. Ну, і ми нібито виходить так, що це вони будуть сплачувати, але треба зрозуміти, що насправді сплачувати будуть ті, хто купує цю нерухомість. І, ну, тут є нюанси. І про це, до речі, також багато говорили критики цих ініціатив. Ну, та сама історія з ФОПами. Ну, ми розуміємо, що з одного боку є певні суб'єкти господарювання, які використовують, ну, модель ФОП для того, щоб уникати оподаткування. Але ми прекрасно розуміємо, що є і ФОПи, які не використовують цю модель, які просто є ФОПами. І проблема полягає в тому, як їх розрізнити один одного від інших. Ну, на сьогоднішній день ця задача також не вирішена. Тобто, якщо так просто сказати, то це, знаєте, проблема вирішується широкими мазками, а в результаті ці широкі мазки можуть мати побічні негативні наслідки.
наслідки. Ну і зрозуміло, що це все буде знову ж таки погіршувати соціально-економічну ситуацію. Да, добробут окремих людей буде зростати невдоволення і знову ж таки давати козирні карти в руки опонентів Зеленського. Я думаю, що Зеленський це має усвідомлювати. Ну, я не знаю, може там прораховують, не прораховують. Ну, але це дуже така, я би сказав, ризикована гра. Але в багатьох моментах вона є виправданою. Що стосується політичних аспектів, тут треба все-таки за півроку відзначити два моменти, як на мене. Перше, це ескалація конфлікту. От, пам'ятаєте, коли біля кордонів України росіяни накопичили достатньо великі сили. Ну, і тоді вдалося досягнути деескалації. Ну, але, знову ж таки, наскільки ця деескалація буде тривалою і чи може це бути повторене? Питання для мене більше, ніж дискусійним, але однозначно свідчить про те, що росіяни не готові на врегулювання конфлікту на будь-яких умовах, крім своїх. І ми маємо також до цього бути готовими. Ну, а друге – це зустріч Путіна з Байденом. Ну, а головне, що напередодні цієї зустрічі з Байденом, Байден відверто і чітко заартикулював, що наявність конфлікту з Російською Федерацією не стане на заваді вступу України до НАТО. Ну, ми розуміємо, що ця заява є явно недружня по відношенню до росіян. І коли один із суб'єктів потенційних переговорів говорить це напередодні зустрічі, то ми розуміємо, що це є, як виклик своєрідний. Це свідчить, як на мене, або про дурість, або про впевненість. Ну, і це, відповідно, треба в іншому контексті трохи подивитися, щоб з'ясувати, чи це дурість, чи це впевненість. Ну, і я думаю, що це якраз прояв впевненості, тому що після того американці ще випробували свій авіаносець, пам'ятаєте, ядерну бомбу скинули для того, щоб перевірити, як авіаносець на це відреагує. Ну, авіаносець відреагував нормально. Тепер чекаємо, як на це відреагує Російська Федерація, бо ми пам'ятаємо, всі в Радянському Союзі ще жили, так, коли були ядерні випробування. Якщо одна сторона проводила ядерне випробування, то автоматично інша сторона проводила ядерні випробування. Ну, чекаємо, як росіяни тепер можуть відповісти на цей... Валентине, даруйте, зауважу тільки одну річ. Росія не проводила ядерних випробувань більше 20 років. Так. Тут чому є нюанси? Американці формально також не ядерне випробування проводили, вони проводили випробування авіаносця. Ну, тобто, тому що є міжнародні угоди, де вони всі обмежили, добровільно відмовилися від ядерних випробувань. Але тим не менше зараз, американці в такий спосіб продемонстрували свою міць. Провокація своєрідна. Ну, тепер росіяни мають якось паритетно відповісти, що вони можуть випробувати, що вони можуть показати. Ну, та сама історія, яку ви сьогодні згадували з цим Дефендером. Ну, так само відверто продемонстрували, що от, будь ласка, ми робимо такі кроки, чим ви можете на цей крок відповісти. Тому я думаю, що росіянам також надсилаються достатньо чіткі меседжі про те, що якщо у них явна перевага і нема військово-політично-технічного паритету з Україною, ну, то так само у них нема і паритету з НАТО і цивілізованим світом. Ну, і їм на це треба обов'язково зважати. Ну, чи є це заслуга української влади, чи це просто так складається геополітична кон'юнктура? Ну, в принципі, можна дискутувати, але я не бачу в цьому жодного смислу. Це що стосується зовнішньополітичних аспектів. Ну і чим це все завершиться? Ну, я не знаю, я бачив соціологію про те, що, в принципі, більшість українців не хочуть продавати землю. Я думаю, що це якраз є усвідомленням того, що поспішати не варто, і всі хочуть, так мовити, роздивитися по боках. Тому навряд чи це найближчим часом буде мати якісь там помітні наслідки. Причому як позитивні, так і негативні. Тобто ті, хто розказує, що земельна реформа зараз буквально призведе до колосальних якихось позитивних змін, ну, вони глибоко помиляються. Для більшості суб'єктів це просто залишиться взагалі непомітним. Ну, а в перспективі що буде? Ну, буде видно. Тому я схильний думати, що... Ні, просто, і для мене, якщо так говорити, найбільша турбулентність зараз буде. Це не олігархія, там так само навряд чи в осяжному майбутньому будуть якісь зрушення. Це все-таки питання, я думаю, тарифів, які буквально через 2 місяці постануть з новою гостротою. І наразі я поки що не бачу, що були якісь кроки, які були спрямовані на вирішення цієї проблеми. І тоді ми зберемося тут вже в жовтні місяці і будемо обговорювати, попри те, що температура зовнішнього середовища впаде, температура політичних дискусій буде різко підвищена.